Це Олександр Балух, фермер зі стажем. Має тепличне господарство на околиці села Велика Добронь, що на Ужгородщині. Вирощує у парниках городину. Этот сорт називається Монстер. Тот сорт прошлым год попробовал и очень понравилось. Вкус очень вкусный, розовий помидор і росте. І до осені собираємо. 4-5 кіло томатів збирають за сезон з одного куща. Наприклад, цьогоріч у теплицях з помідорами майже 8 тисяч кущів висаджено. Ми маємо 8 тепліць і 4 тепліць маємо помідор. Помідор половина розова, половина красна. Це вона всього 4 тепліць, можемо збирати то около 40 тонн. Крім помідорів, капуста, огірки, кукурудза, тричі на рік збирає урожай у тепличному господарстві фермер. Допомагає родина, за потреби наймає сезонних робітників. Цей час, не треба сказати, затрати дуже увеличились, але в цьому році з овочем, можемо сказати, вигодно займатися, тому що багато ушли на границю, на заробітки, а ми залишилися вдома, як я теж малопідприємець. Уже год 6 назад я відкрив ФОП і вместе з сім'єю займаємося теплицями. Велика Добронь – відоме село не тільки паприкою, а й масштабним тепличним господарством, де вирощують різну городину. В нашій територіальній громаді приблизно 625 парників, які спеціалізуються в основному на редиски, перцю, томату, огірків. Цьогорічний урожай був хороший, очікується теж хороший врожай на томати. Дуже тепер було затратно з паливом, так як ми знаємо, яка склала ситуація в нашій країні. І також є дефіцит трудової сили із-за еміграції у воєнному стані. Аби підтримати малий і середній бізнес, уряд запровадив грантову програму «Є-робота». Один із напрямків фінансування – саме теплиці. Про таку можливість підтримати закарпатських фермерів тут не тільки чули, а й уже працюють над реалізацією. Нам відомо і для нас актуально, ми наробляємо механізм, як це буде працювати в ділі. І думаємо, в подальшому співпрацювати з цією програмою, будемо проінформовувати наших фермерів, наших господарів, так як Великодобронська територіальна громада спеціалізується в основному на парниках. Ідею для розвитку за допомогою гранту одразу підхопив фермер. Каже, вже давно хотів провести електрику у своє тепличне господарство. Та ще й одна теплиця не завадить. Для довідки спорудження одної теплиці з усіма матеріалами та роботою – це в середньому 200 тисяч гривень. Можемо тоді теж будемо здати грант, тому що в мене теж проблем є на електроенергію, я поки ще не маю. Якби получалось би, добре. Скільки коштів вам треба для того, щоб провести електроенергію сюди? Десь 300-350 тисяч гривень. Це актуально було, тому що якби цей час ви можете подивитися бензиновий, насосом поливаю, і один день треба 8-10 часов постійно поливати. Ну, а ці вже поставили газ, що вигодніше було б, але теж подорожало дуже і багато затрати. До 8 мільйонів гривень можна отримати на теплицю в рамках програми «Є-робота». Також гранти передбачені на власну справу – до 250 тисяч гривень, на сад – до 420 тисяч гривень, а на переробне підприємство – до 8 мільйонів. Я рахую, що це досить важливо зараз в цей час, тому що підтримка нам економічно дуже важлива. І враховуючи специфіку Закарпаття, це досить схожі для нас дії, які можуть нас підтримати. Закарпаття досить такий край, де розвиваються і теплиці досить добре, ми знаємо, що дуже багато, і сади. Тому я рахую, що ця підтримка якраз може дуже допомогти нашим підприємцям витримати цей нелегкий час і розпочати свою справу або продовжити. Ми можемо використати ці кошти на розбудову, на оренду приміщень або на оренду земельної ділянки, або інтегруватися в той бізнес, який вже у них є.
програма дуже важлива і дуже потрібна в цей час, тому що досить багато людей стикнулося з тим, що не вистачає ні фінансування, ні робочих місць. І зараз буде дуже важливо, якщо люди зможуть трошки перезапустити в час війни свій бізнес і отримати додаткові вливання. Подати заявку можна на порталі «Дія». Згідно інструкцій та шаблонів, треба додати бізнес-план, підписати електронним підписом. Заявку буде відправлено в Ощадбанк, де перевірять репутацію людини, а відповідні органи ухвалять рішення – надавати кошти чи ні. У випадку схвалення проєкту гроші надійдуть на окремий рахунок Ощадбанку.